Херсонський художній музей презентує новий проєкт, а саме пізнавальну гру «Створи виставку року». Розробили її науковці музею, аби херсонці більше знали про цей культурний заклад. Колектив Херсонського художнього музею презентував новий проєкт «Музей, який вабить». Його було створено в рамках всеукраїнського конкурсу міні-грантів семінарської програми «Презентаційна продукція і промоція музею». По суті, це пізнавальна гра, яка знайомить учасників із кращими творами колекції музею. Херсонський художній музей вибрав ідею створення гри для експозиції та домашньої гри, відповідно для того, аби людина могла її придбати як для ознайомлення з колекцією музею, якихось моментів пізнавальних, так і просто погратися з дитиною, яка, наприклад, просто любить малювати, для того, аби вона побачила, які різноманітні техніки бувають у художньому образотворчому мистецтві. Нова гра пропонує уявити себе директором художньої галереї, який готує нову виставку із музейних експонатів. Кожен гравець може створити власну експозицію. Розважально-пізнавальна гра особливо буде цікава школярам і дає можливість ознайомитись із різними художніми техніками і жанрами. Наша гра – це представлення нашого музею. Тут у нас мы видим сам фасад в таком стилизованном, немного игровом стиле, тоже нарисованный. У нас есть интерактивные части, у нас есть такие вот фишки, которые тоже представляют нашу коллекцию. Здесь все экспонаты, которые вы можете на этой игре найти, и в виде фишек, и в виде игровых карточек, они относятся к нашей коллекции и считаются нашей гордостью, потому что мы не специально выбрали именно эти 30 экспонатов. Вот. И смыслом нашей игры является создание собственной выставки. Гра «Створи виставку року» у цікавій пізнавальній формі знайомить із напрямками образотворчого мистецтва, із колекцією художнього музею та з кращими творами відомих художників. Гості, запрошені на презентацію, одразу мали змогу взяти участь у цьому проєкті. Гра розрахована на різні вікові категорії, тож буде цікава для всіх небайдужих до мистецтва.